На позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради виносилось всього два проекти рішення. Перше – про перекриття руху транспортних засобів по вулиці Соборній від перехрестя з Незалежності і до бульвару Бобринського. Зведення комунального підприємства «ВГЛ» з метою ремонтних робіт в центрі міста просимо перекрити рух на півтора дня з 9 годин 21.10 по 9 годину вечора 22.10. Це буде замінено водопровід по вулиці Соборній. Рішення про ремонт мереж водопостачання саме на цій ділянці керівництво міста продиктовано господарницькою позицією, наголосив міський голова. Тут тим, що відбуваються у нас ремонтні роботи по великому будівництву, і труба знаходиться у нас водопровідна не найкращому стані, тому ми вирішили одразу її замінити, для того, щоб не прийшлося в наступному чи наступних роках зривати нове асфальтне покриття і плитку, яка буде на площаді, для того, щоб ремонтувати трубопровід. Тому КП «ВодГЕО» власними силами проведе ці ремонтні роботи протягом наступних двох днів. Також члени виконкому проголосували за початок опалювального сезону 2021-2022 років у Смілі з 25 жовтня. Сьогодні приймаємо такі рішення про початок опалювального сезону в місті Сміла. Але, як я говорив попередньо, у нас є незакриті питання економічні. Це, зокрема, по «Нафтогаз-трейдингу», по підписанню додаткових угод. На сьогоднішній день останній раз ми зв'язувалися півгодини тому з ними. Начебто сьогодні нам обіцяють підписати додаткові угоди, зокрема по обсягу 1 для населення за ціною газу 7 гривень 42 копійки за 1 метр кубічний і по обсягу 3 для бюджету 16 гривень 80 копійок для бюджетних установ. Теплопостачальне наше підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» технічно готове, «Енергопромтранс» технічно готове повністю. Єдине, чекаємо підписання додаткових угод. Але на території міста у нас знаходяться не тільки ці два теплопостачальні підприємства. Є теплопостачальні підприємства, які обслуговують бюджетні заклади. Це, зокрема, районна лікарня, психіатрична лікарня, інші заклади бюджетної сфери. Тому ми сьогодні приймаємо рішення про початок опалювального сезону, і це дозволить їм розпочати опалювальний сезон. Сьогодні ми розпочинаємо опалювальний сезон в нашій міській лікарні і міській поліклініці, тому сьогодні вже тепло в лікарні буде. Всі інші бюджетні заклади, якщо у нас буде підписана додаткова угода, які я озвучив, по планам, оскільки завтра у нас ще плюсова температура, післязавтра також у нас тепло буде, по планам розпочати опалювальний сезон з 25 жовтня поточного року, але при умові, якщо будуть підписані додаткові угоди. Тому що ми прорахували, якщо не буде підписані додаткові угоди по обсягу 1 і обсягу 3, при тих заявлених обсягах, які хоче використати наше теплопостачальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго», ну, якщо для нас газ буде по 24 гривні 90 копійок за 1 метр кубічний, ми за ці обсяги до кінця жовтня теплопостачальне підприємство заплатить на 7,5 мільйонів гривень більше, ніж того передбачає меморандум і те, що ми розраховуємо. Тому, я думаю, не є доцільним ставити на коліна теплопостачальне підприємство, тому що, відповідно, якщо понесе витрати теплопостачальне підприємство, це з часом відобразиться в платіжках мешканців міста. Тому, я думаю, прошу всіх вибачення мешканців міста, можливо, за тимчасові незручності, але, думаю, трішки потерпіти, коли вже буде у нас офіційний документ, підписаний зі сторони НАК «Нафтогаз-трейдингу», я сподіваюся, що сьогодні, максимально завтра він буде, ми тоді включимо опалення обов'язково на всіх котельнях міста. Технічно у нас вже видимих розривів на котельні немає. Ми можемо газ пустити от сьогодні. Ну, економічно, я думаю, знаєте, сьогодні ми боролися просто цей рік. Я хочу озвучити, я хотів би подякувати юридичному відділу «Теплокомуненерго», зокрема там Галині Лук'яненко, подякувати нашому юридичному відділу Оксані Сілко. Дівчата просто боролися з НАК «Нафтогазом», «Черкасгазом» в судах. У нас стільки виграшних справ. Ми вийшли на той рівень, що ми на сьогоднішній день НАК «Нафтогазу» нічого не винні. У нас є предоплата за газ 8 мільйонів гривень НАК «Нафтогаз-трейдингу». І просто, популістичним рішенням, я рахую, політично воно не гарне для мене, як для міського голови, але таким популістичним рішенням, якщо ми ввікнемо сьогодні опалення, ми просто оцю всю боротьбу, яку ми вели рік, ми її за тиждень просто з'їмо. Це не є, я готовий, можливо, якісь там політичні дивіденди
впадуть у мене, але ну, економічно підприємство, яке сьогодні не на кращому стані, ну скажу так, то нам треба його піднімати поступово.